Якщо ваш мобільний швидко розряджається, допоможе одяг. Щоправда, не будь-який, а спеціальне смарт-вбрання, яке заощадить енергію та подбає про безпеку та стан здоров'я. Це остання розробка науковців із Сінгапуру. Докладніше у нашому сюжеті. На перший погляд, це звичайна футболка для занять спортом. Утім, у Сінгапурському університеті запевняють, це одяг майбутнього. Для тих, хто не уявляє свого життя без смартфона та інших гаджетів. Зазвичай радіохвилі від пристроїв розходяться в різних напрямках. Не так і з розумним вбранням сінгапурських розробників. На цій футболці ви бачите спеціальні візерунки, ніби аплікації на тканини. Це так званий метатекстиль – матеріал, який здатен спрямувати у відповідному напрямку безпровідні сигнали від смартфонів або смарт-годинників, які людина носить близько до тіла. Це означає, що передавачі та сенсори телефонів, годинників, айподів зможуть швидше встановлювати і тримати зв'язок, а отже заощаджуватимуть енергію батарейок. До того ж, такий смарт-одяг дбатиме про безпеку людини, адже за такого перенаправлення сигналів стане потенційно складно налаштуватися на радіохвилю користувача та підслухати його розмову. Але річ не лише в безпеці. Такий смарт-одяг стане в пригоді спортсменам і дозволить їм постійно відстежувати стан свого здоров'я. Друга група потенційних користувачів нашої розробки – це пацієнти лікарень. Адже такий одяг буде оснащений сенсорами для вимірювання тиску, серцевого ритму і надсилатиме ці дані на комп'ютер лікаря. За словами розробників, смарт-одяг можна прати, сушити і навіть прасувати, як звичайні речі. Коли він з'явиться в продажу, невідомо. Але запевняють, коштуватиме недорого. Катерина Кравець, новини телеканал Інтер.